25 років – це якраз цей вік, коли вже все робиться так, як в зрілому віці, на все є своя думка. Тобто це вже доросла людина, я думаю, для каналу це також можна сказати, що це абсолютно дорослий канал. І сьогодні Поділля-центр займає, напевно, що чільне місце в області серед місцевих засобів інформації. Моя історія спілкування з Поділля-центром почалася років 3 назад, буквально і під час Революції Гідності, а також після Революції Гідності ми вже часто приходили спілкуватися з журналістами, давати інтерв'ю, які свої думки розказувати. Тобто вже було спілкування, більшість на спілкування. Мені подобається, імпонує, як зараз працює телеканал, як вже підрозділ НТКУ. Мені подобається, що люди, які прийшли на канал, нова дирекція внесла свіжу кров. І канал робить сьогодні багато сюжетів нових на злобу дня. Дуже багато спілкування, багато думок дає можливість, як площадка, висказати громадським активістам свою думку. І це дуже і дуже приваблює. Що хочеться побажати каналу «Поділля-центр», взагалі регіональним засобам масової інформації? Бути, перш за все, незалежними. В тому числі незалежними від своїх власників, якщо такі є. Взагалі-то живемо ми в складний, непростий час. І дуже багато залежить від журналістів, від журналістики. Тому що я думаю, що треба журналістам користуватися чи керуватися такою думкою не на шкоді. Тому, знову ж таки, я бажаю виваженості каналу «Поділля-центр», виваженості взагалі журналістам. І бути такими, як ми є, і вчитися. Вчитися разом з суспільством, ставати незалежною журналістикою. І взагалі всього доброго.